Я знаю, що є якісь складнощі, да, при зимовому зануренні. Що відбувається? Я бачу, що зараз історія у нас один дайвер все ж таки не зміг пірнути. Що таке? Чому така біда? У чоловіків дуже велика проблема, жені воді постійно відчувається таке дзеленчання. Такі як дзвоники такі. Природа цього явища невідома. У меня яйца звенят. Я феномен? Нет, Башенька.